Доброго ранку, 8.30 на каналі Поділля Центр. Час новин. В студії ведуча Світлана Поробок. 142 стаціонарних пункти обігріву створили на Хмельниччині. Про це розповів начальник відділу управління з питань цивільного захисту населення Хмельницької облдержадміністрації Віктор Овідько. За його словами, в разі різкого зниження температури повітря нижче позначки 10 градусів морозу цілодобово надаватимуть допомогу. Стаціонарні пункти обігріву розгорнуті в усіх містах та райцентрах Хмельниччини. Вони розміщені в приміщеннях навчальних закладів, медичних закладів, закладів соціальної освіти, в приміщеннях автовокзалів, залізничних станцій. Адреси розташування стаціонарних пунктів обігріву можна дізнатися на сайтах обласної та районних державних адміністрацій області. Також в області для реагування на можливі надзвичайні ситуації в зимовий період створено і підготовлено до роботи 20 мобільних пунктів обігріву. Це практично в кожному районі по одному. До них використовуються як сили засоби місцевих органів виконавчої влади, так і головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій. У разі ускладнення дорожньої обстановки, ускладнення проїзду, случається таке, і затори, і все. Для того, щоб надати людям допомогу в місцях, де немає ніяких, так сказать, будівель, ми розгортаємо пункти обігріва в місцях скупчення транспорту, в місцях відстою транспорту, який буде очікувати, поки дорожні служби наведуть порядок на дороги. Створені ці 12 пунктів, 20 пунктів, вони готові до роботи і по команді будуть розгортатися в місцях, визначених розпорядженням голови адміністрації. За словами Віктора Овідька, найпроблемніші ділянки доріг неподалік села Головчинці Летичівського району, так звана ділянка Тещин-Язик неподалік Кам'янця-Подільського, перехрестя на під'їзді до Старокостянтинівського та Шепетівського районів. На кожному пункті обігріву працюватиме 2-3 людини, в разі потреби залучатимуть додаткові ресурси. Мокрий сніг, дощ та ожеледицю до кінця року прогнозують на Хмельниччині. Про це повідомила метеоролог Хмельницького центру з гідрометеорології Тетяна Сілюкова. За її словами, область в найближчі дні очікують помірні опади. Температура повітря протягом доби по області від 2 градусів морозу до 3 градусів тепла. В обласному центрі – близько нуля. Надалі, до кінця року, прогнозуємо невеликі та помірні опади. Вночі переважатиме сніг та мокрий сніг. Вдень – мокрий сніг з дощем. Температура повітря утримається близько нуля градусів, але вночі відхилення буде в невеликий мінус, а вдень – в невеликий плюс. На 51-му тижні поточного року захворюваність на грип та ГРВІ в області перевищила пороговий рівень на 30,6%. Про це повідомила лікар-епідеміолог Хмельницького обласного лабораторного центру Міністерства охорони здоров'я України Лариса Калінер. За її словами, станом на сьогодні грип та ГРВІ захворіли 9 025 осіб, серед них 6 152 дитини до 18 років. Порівняно з попереднім тижнем, захворюваність серед дорослих зросла на 14,6%, серед дітей – на 2,4%. Перевищення порогів йде за рахунок всього 3 регіонів в області. Це Хмельницький район, там перевищення склало на 18,3%. Це місто Кам'янець-Подільський, там перевищення порогу склало 17,2%. І, звичайно, обласний центр, де перевищення порогу складає 43,6%. За її словами, госпіталізовано 245 осіб, що складає 2,7% від загальної кількості захворілих. Найбільше серед госпіталізованих – дітей віком до 4 років. Це 91 дитина, каже Лариса Калінер. Найменше – людей старших 65 років. Це 17 осіб. Циркуляція вірусу грипу типу А підтверджена вірусологічно у місті Хмельницькому, Хмельницькому, Старосинявському та Староконстантинівському районі. А з початку епідсезону на Хмельниччині проти грипу вакциновано 1092 особи. Летючу мишу, оперету Штрауса, сьогодні ставитимуть у Хмельницькій обласній філармонії. За словами диригента-постановника музичного твору Тараса Мартиника, до участі в постановці задіяні артисти Хмельницької обласної філармонії та запрошені солісти з інших міст. Оперета «Летюча миша» відбудеться сьогодні о 18:30.
Хочемо порадити глядачі саме цієї музики, бо тому що дуже часто, особливо в Європі, Йоганн Штраус трактується, ну, десь асоціюється, скоріше всього, з Новим роком, з новорічними святами. Дуже часто його виконують його твори. Вони дуже такі доступні, легкі, розважальні, цікаві, приємні, малозвучні. І це в його цій виставі, цій опереті також це чується. Партії виконують це переважно всі наші солісти, солісти філармонії. Також артисти в ролі солістів, артисти хору «Козаків Поділля». Запрошений є соліст з Львівського оперного театру, опери та балету театру. І це князь Орловський. На цьому наш випуск завершено. Зустрінемося о 13:30.